«Роби чай, а не війну» – лозунг акції, яку організували учні української гімназії імені Івана Франка. Вони беруть участь в україно-польському проєкті «Ініціативна молодь». В його рамках гімназисти організовують компанію із певним бізнес-проєктом. Таким для них стало декорування чайничків для закладів громадського харчування Тернополя. Одним із головних моментів проєкту є презентація виробів. Її і вирішили поєднати із соціальною рекламою збору коштів для батальйону територіальної оборони. Рекламуючи свою продукцію, ми будемо збирати, залучати громадян до збору коштів. Гроші для потреб батальйону школярі збирали у спеціальні скриньки. Кажуть, якщо хтось із рестораторів захоче купити чайнички, оздоблені вручну особливими техніками, гроші також віддадуть на потреби батальйонівців. Є техніки декупаж, є техніки запікання гранулами, є також звичайних підручних матеріалів. Серед речей, які планують продати школярі, і такі, яким дали друге життя. Також ми декорували просто вторинну сировину, наприклад, для шані банки. Ми з них виготовляли підсвічники, тому що це і економічно вигідно, і гарно. І ресторатори зможуть долучитися також до цієї акції. Ми будемо виробляти, вони будуть купляти, і зібрані кошти також будуть долучатися до цієї акції.